Дорогі телеглядачі, з відчуттям глибокої радості і від щирого серця вітаю вас зі святом Воскресіння Христового. В цьому році бажаю всім вам, щоб радість перемоги Сина Божого над гріхом дарувала надію та впевненість в безмежній любові Господа нашого Ісуса Христа. Тож нехай Божа милість та благословення укріпіть вашу віру і наповніть ваші душі спокоєм та миром. Христос воскрес, воістину воскрес!